Перший критерій, на який треба звернути увагу, це бюджет. Умовно, ми бюджет розділили на декілька категорій. Саме перша категорія – це бюджет до 750 євро. Є декілька виробників, наприклад, як Milano 2B, це словацький виробник Торма, або виробник Краткі. Наступна категорія до 1500 євро. Це, наприклад, Defro Home, ось ця топочка, або Torma Andorra Exclusive. Наступна цінова категорія до 2500 євро. Як, наприклад, ось ця пічка від бельгійського виробника Довре. А також, якщо ви хочете отримати преміальний сегмент продукту, це буде ціна від 2500 євро і вище за одиницю. Для цього є словацький виробник Ковок, який має дуже широку лінійку асортименту в своєму виробництві.